Доброго вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про основні події цього дня. Напередодні Всеукраїнського дня гідності та свободи у бібліотеці імені Гмирьова відбувся вечір пам'яті загиблих на Майдані Незалежності. Дуже багато матеріалу перечитали, багато віршів, згадали усі ці події, придивилися фотографії, фоторепортажі і, звичайно, плакали, як жінки, як дочки, і так дуже нас це схвилювало. У Вознесенську відбулись багатоступеневі відводенні навчання Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Подводя небольшие итоги проведенного мероприятия, хочется отметить, что службы гражданской защиты и органы управления с поставленными задачами справились. Миколаївщина продовжує відкривати нові імена. У Краєзнавчому музеї Старофлотські казарми відкрилась персональна виставка баштанської художниці Людмили Білосвіт. 30 живописных работ, написанных маслом, в которых отображается вся красота родного края. Далі про ці та інші події більш докладно. Парламент Греції ратифікував угоду про асоціацію Україна-ЄС. Про це повідомив глава МЗС Павло Клімкін. А ось іще один крок вперед. Парламент Греції сьогодні ратифікував законопроект щодо угоди про асоціацію між Україною та ЄС, написав посадовець на своїй сторінці у Твіттері. Як відомо, раніше українські та європейські високопосадовці неодноразово зверталися до грецьких депутатів із проханням прискорити ратифікацію угоди про асоціацію. Тим часом у Нідерландах призупинили ратифікацію угоди про асоціацію Україна-ЄС. Україні щодо цього питання має відбутися референдум. Президент України Петро Порошенко у Генеральному штабі Збройних сил взяв участь в роботі науково-практичної конференції за результатами командно-штабного навчання «Рішуча відповідь-2015». Як зазначив президент, українська держава віддала максимум можливого за цей рік для того, щоб побудувати нові збройні сили. Відремонтовано і відновлено техніку, придбані нові системи контрбатарейної та радіоелектронної боротьби, нові прилади та зброї, які значно підвищують бойову ефективність підрозділів Збройних сил України. Посилено співпрацю зі стратегічними партнерами США, Канадою, Великобританією та іншими країнами Європейського Союзу. Організовані спільні навчання, підготовка та тренінги українських і іноземних військових. В умовах обстрілів, в тому числі систем залпового вогню і мінометів, які заборонені мінськими домовленостями цивільних поселень, як на контрольованої українськими збройними силами території, так і як у випадку з Старомихайлівкою, обстрілу окупованих територій. Висока боєздатність, висока дисципліна, високий моральний і бойовий дух Збройних сил України, Служби безпеки України, правоохоронних підрозділів набуває надзвичайно великого значення. Глава держави доручив повністю в короткі терміни завершити здачу в експлуатацію фортифікаційних споруд з відповідно необхідним їх дообладнанням. При цьому Верховний Головнокомандувач наголосив на необхідності налагодження нової вдосконаленої системи логістики та запровадження системи надійного забезпечення військ боєприпасами і всім іншим. Сьогодні ми можемо з впевненістю сказати, що у випадку переходу агресора до активних наступальних операцій нам є чим дати агресору по зубам, є чим зупинити ворога. Президент наголосив на необхідності завершення реформування Міністерства оборони, усього комплексу оборони і безпеки країни відповідно до рішень РНБО та висловив упевненість, що сьогоднішня науково-практична конференція за результатами командно-штабного навчання «Рішуча відповідь-2015» підсумує виконання поставлених завдань. Глава держави акцентував увагу присутніх на необхідності забезпечення ефективної взаємодії Міністерства оборони, Генерального штабу усіх збройних сил і інших силових підрозділів із Кабінетом міністрів України. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Десятки масових протестів, страйків та пікетів, повне перезавантаження всіх рівнів влади за три дні, втеча тодішні діючого президента України Віктора Януковича та загибель Небесної Сотні. Спогади про кінець 2013-го, початок 2014-го років викарбувались у серцях українців. Напередодні Всеукраїнського дня гідності та свободи у бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбувся вечір пам'яті загиблих у ті дні на Майдані. Олег Даренюга, головний редактор миколаївського інтернет-видання «Ніквєсті», на початку Революції Гідності випросив у керівництва можливості відстоювати разом із пікетувальниками своє право на свободу. Він провів на Майдані разом із патріотами близько 3 місяців, аж до того моменту, коли всі вимоги майданівців задовільнили. Дізнається, найстрашніше – це розуміння, що жертви людей на Майдані могли бути марними. Я розумію, що є факт того, що відбувалося. Но сказать, что мы добились того, чего хотели, наверное, нет. Но это процесс. То есть результатом стал процесс. Мы двигаемся в направлении, да, в Европу, мы двигаемся к демократическим стандартам, к цивилизованной жизни. Когда мы к этому придем, зависит от той власти, которую вот избрали. Вечір пам'яті Небесної Сотні відвідали десятки миколаївців, серед присутніх і учасники Миколаївського майдану. Кожен із них впевнений, що ми самі маємо можливість будувати нашу державу, а ті страшні події стали результатом бездіяльності українського народу. Дуже багато матеріалу перечитали, багато віршів, згадали усі ці події, придивилися фотографії, фоторепортажі і, звичайно, плакали, як жінки, як дочки. І, ну, так, дуже нас це схвилювало. Подібні заходи незабаром мають відбутися у кожному навчальному закладі країни. Нещодавно президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення Дня Гідності та Свободи, яким затвердив проведення вечерів пам'яті, мітингів та молебнів на честь річниці Революції Гідності. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Щорічно до Міжнародного дня студента Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського відзначає кращих студентів у різних номінаціях. Як це було цього року, знає Наталя Приходько. Урочиста церемонія нагородження відкрив вітальним словом ректор університету Валерій Будак. Він наголосив, студенти сьогодні – це серйозні, амбіційні, впевнені в собі люди, які обирають свій шлях. Вони – справжні провідники нових ідей, рушії технічного прогресу з професійним підходом до справ. Переможців визначали у 18 номінаціях, а гордість університету стала Ірина Алексашина, призер олімпіад з біології та зоології, активний учасник наукового товариства факультету біології. Окрім загального визнання та пам'ятних символічних статуеток, номінанти та переможці отримали грошову премію. Яскраву шоу-програму показали творчі колективи університету. У Миколаївській області з початку епідеміологічного сезону захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції не перевищує середні багаторічні показники. З кінця вересня, коли почався епідсезон, грипом і ГРВІ на Миколаївщині захворіли трохи більше 23,5 тисяч людей. Стільки ж перехворіли на ГРВІ. Летальних випадків внаслідок хвороби не зареєстровано. Станом на 9 листопада в області зареєстровані випадки захворювання на грипоподібні та гострі респіраторні інфекції. Із обласного та місцевого бюджетів вже виділили майже 600 тисяч гривень на вакцинацію людей з групи ризику. Це діти, вагітні, люди похилого віку та медпрацівники. Вже прищепили трохи більше 28% людей від запланованої кількості. Проблема у тому, що в Україні відсутні централізовані поставки вакцини. Тому лікарі радять підприємствам самостійно закуповувати препарати проти грипу і прищеплювати співробітників. Купувати вакцину можна і самостійно в аптеках, але без відповідного папірця від терапевта вам її продавати не мають права. Для того, щоб прищеплюватися від грипу, слід бути здоровим. Коштуватиме вакцина від 100 до 200 гривень. Лікарі кажуть, що епідемія грипу, імовірніше за все, припаде на другу половину грудня. Тож зараз саме час вакцинуватися, щоб до початку епідемії організм встиг виробити гарний імунітет. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Державна фіскальна служба у Миколаївській області підбила підсумок сплати акцизного податку із роздрібного продажу підакцизних товарів. Подробиці далі у матеріалі Павла Москальова.
На території Миколаївщини роздрібною торгівлею підакцизних товарів займаються 2088 платників. З них 2016 спеціалізуються на торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами та 72 нафтопродуктами. За 10 місяців року поточного місцеві бюджети Миколаєва і Миколаївської області отримали 160,4 мільйона гривень. Прогнозні показники щодо надходження акцизного податку із роздрібної реалізації підакцизних товарів в цілому по регіону виконані на 132%. Найбільша сума налогу поступила від реалізації нафтопродуктів – 79,9 млн грн, що складає майже половину від общого поступлення акцизного налогу. От розрядної реалізації алкогольних напітків в цьому році поступило 35,1 млн грн акцизного налогу, що складає 21,9% від общих поступлень. По табачним виробам – 45,4 млн, 28,3%. Середньомісячні надходження акцизного податку за підсумками 10 місяців поточного року на одного жителя Миколаєва Миколаївської області складають 15,3 гривні. Павло Москальов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Конституційний суд України буде встановлювати законність багаторазового підвищення Національною комісією держрегулювання у сфері енергетики і комунальних послуг тарифів на газ для населення. Про це заявив голова відповідного відомства Дмитро Вовк. Суд виніс постанову про звернення до Конституційного суду і припинив провадження у цій справі, заявив Вовк, нагадавши, що йдеться про ухвалу Київського окружного апеляційного суду. Як відомо, Національна комісія держрегулювання у сфері енергетики з 1 квітня цього року підвищила мінімальний тариф на газ для населення в 3,3 рази – до 3600 гривень за 1000 кубометрів палива при споживанні до 200 кубометрів газу. У період міжсезоння з 1 травня по 30 вересня вартість природного газу становитиме 7188 гривень за 1000 кубометрів, незалежно від обсягів споживання. І вчора ввечері близько 21 години скоєно збройний напад на станцію техобслуговування, що розташовується по вулиці Великій Морській. Після від'їзду клієнтів співробітник СТО помітив, що із сейфа зникли гроші в сумі 2600 гривень. Про це повідомляє прес-центр Центрального міського відділу. На виклик до станції техобслуговування виїхали правоохоронці. Як з'ясувалося на місці, на автомобілі до СТО під'їхали троє невідомих чоловіків у камуфляжній формі із проханням підкачати шини. Скориставшись тим, що працівник станції виконував свою роботу, один з чоловіків, зайшовши до приміщення, взяв із сейфа гроші, які знаходилися у відкритій шафці. Це підтверджується відеозаписами із камер спостереження, розташованих по усій території СТО. Пропажу грошей помітили тільки після того, як клієнти поїхали. За даним фактом, то кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 185 Карного кодексу України «Крадіжка», санкція якої передбачає покарання у вигляді штрафу або позбавлення волі на строк до 3 років. Вживаються заходи щодо встановлення і затримання осіб, причетних до скоєння цього злочину. Правоохоронці звертаються до можливих свідків і очевидців пограбування, а також до тих городян, котрі упізнали чоловіків на вказаному відео, знають про їх місце знаходження або володіють будь-якою іншою інформацією, корисною для слідства. І просять звертатися до Центрального відділу поліції за адресою місто Миколаїв, вулиця Декабристів, 8, або за телефонами 49 87 00 або 102. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві зайнялася пожежа в житловій квартирі. У вогні загинув чоловік. Займання сталося на 6-му поверсі висотки. Рятувальники викликали сусіди, які помітили дим, що йшов з балкону. Горіло в будинку за адресою вулиця Генерала Карпенка в Заводському районі міста. До місця виклику було направлено три загони державної пожежно-рятувальної частини. Прибувши за викликом, ДСНСники негайно приступили до ліквідації пожежі. Співробітники газодимозахисної служби під час перевірки помешкання виявили чоловіка 1976 року народження. На той момент він вже не дихав. Що нам було зроблено? В першу чергу ми предоставили йому до медицинской помощи, пробовали его откачать. Буквально через минуту прибыла карета скорой помощи. Мы его доставили в карету скорой помощи. Скорая помощь также не смогла откачать его. Пожежу, яка встигла розгорітися на площі 5 квадратних метрів, вдалося загасити протягом 40 хвилин. Вогнем знищено предмети домашнього вжитку та пошкоджені меблі, закопчені стіни спальні і коридору. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. На місці події працювала слідчо-оперативна група Заводського району, головного управління Національної поліції та бригада швидкої медичної допомоги. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
А у Вознесенську на автозаправній станції стався вибух. Троє людей загинуло, двоє отримали опіки. Стільки ж людей знаходилось в епіцентрі події. За такою легендою, у районному центрі розпочались багатоступеневі дводенні навчання Державної служби з надзвичайних ситуацій України Миколаївській області. Як впорались із ними рятувальники в нашому наступному сюжеті. До участі у навчаннях долучилися представники Братського, Березанського та Новоодеського районів. Таким чином, організовані теоретичні та практичні тренінги охоплювали не лише самих рятувальників. Вони дали змогу перевірити знання та вміння працівників департаментів та управлінь, які першими мають організовувати роботу з ліквідації лиха і надання допомоги населенню. Висновки для себе зробили не лише ДСНСники. Ми побачили велику підтримку і міста, і намагалися співпрацювати разом. Як голова адміністрації, який лише 5 місяців на цій посаді, я вже визначилася з тими структурними підрозділами, які дійсно підставляють плече і серйозно поставились до цього навчання, з ким потрібно працювати в іншому, як то кажуть, полі діяльності. Навчання тривали 2 дні. Спеціалісти одночасно перевіряли теоретичні знання та практичні навички. Правила евакуації та сповіщення про лихо, локалізація та ліквідація пожеж, допомога постраждалим внаслідок зимової негоди та домедична допомога під час різних типів аварій. Організатори намагалися охопити всі можливі надзвичайні ситуації, котрі можуть виникнути в області. Тематика учений предусматривала ліквідацію чрезвичайних ситуацій як техногенного, так і природного характеру, але акцент робився на угрозы осенне-зимнего периода. В целом, подводя небольшие итоги проведенного мероприятия, хочется отметить, что службы гражданской защиты и органы управления с поставленными задачами справились. Есть очень много недостатков, над которыми нужно работать. Загальна оцінка проведених навчань, розповіли працівники управління ДСНС, задовільна. Тож протягом найближчих місяців за їх дорученням представники районних управлінь та департаментів мають підготуватися до повторних навчань. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. 18 листопада – День пам'яті про видатну постать в історії нашого міста. Сьогодні 223-я річниця із дня смерті засновника Миколаєва Михайла Леонтійовича Фалєєва. На його честь названо одну з вулиць і встановлено пам'ятник. Михайло Леонтійович Фалєєв, сподвижник Григорія Потьомкіна, по праву вважається першим будівничим і першим громадянином міста Миколаєва. За дорученням князя, наприкінці 1788 року Михайло Фалєєв розпочав будівництво нової верфі і міста при ній у гирлі річки Інгул. Особливу увагу він приділив будівництву фрегата «Святий Миколай». За 4 роки його діяльності у колись безлюдних місцях з'явилися верф, гавань і ціле місто. Під його керівництвом було споруджено адміралтейство і перші військові кораблі. Засновник Миколаєва і верфі на Інгулі Михайло Фалєєв помер у 1792 році. У своєму заповіті він розпорядився всіх дворових людей, які при ньому служили, відпустити на волю та повернути після його смерті рахунки і векселі всім людям, які йому заборгували. У 1936-му його останки перепоховали у родинному склепі Аркасів. У день святкування 213-ї річниці Миколаєва 7 вересня 2002 року на Флотському бульварі відкрито пам'ятник Михайлу Фалєєву. Тетяна Гуменна, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем. Персональна виставка баштанської художниці Людмили «Білосвіт» відкрилась сьогодні в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми». Митець стала учасницею 3-го виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини», що організовує обласне народне творче об'єднання «Прибужжя». Людмила «Білосвіт» з дитинства захоплювала живописом. Завжди брала участь у конкурсах малюнків і після закінчення школи повністю присвятила своє життя творчості. З 1991 року працює вчителем образотворчого мистецтва у загальноосвітній школі села Христофорівка Баштанського району. Головними джерелами натхнення для Людмили Васильівни завжди були і залишаються природа, аркаський ліс та легенди, пов'язані з ним, та історії її села. У творчому доробку художниці вже понад 70 робіт з живопису та графіки. Та тільки 30 з них Людмила Васильівна привезла з собою в якості живописного подарунку усім миколаївцям. 30 живописних робіт, написаних маслом, в яких відображається вся красота рідного краю, вся історія Баштанщини з її вуличками, з її домиками, вся непосередственність, мабуть, сільських пейзажей. З 1990
1996 року Людмила Білосвіт керує Народною студією образотворчого мистецтва «Веселі акварелі» історично-краєзнавчого музею Христофорівського культурно-соціального комплексу Баштанщини. Маленькі підопічні художниці вже зараз демонструють свої роботи на всеукраїнських, обласних і районних конкурсах-фестивалях та посідають призові місця. Для Людмили робота з дітьми – віддушина, без якої вона вже не представляє свого життя. Найбільше мені подобається розвивати в них творчість. Майбутня людина була творчою особистістю. Саме головне, не обов'язково, щоб вона, всі не можуть бути художниками. Але обов'язково це повинна бути творча особистість. Просто творча особистість, яка могла б творити навіть в іншій спеціальності, щоб вона розвинута була творча. На виставці зібралось багато поціновувачів та друзів художниці. На честь персональної виставки Людмила Васильівна отримала посвідчення члена обласного народного творчого об'єднання «Прибужжя» та була нагороджена почесною грамотою Баштанської райдержадміністрації. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський боксер середньоваговік Сергій Дерев'янченко здобув свою 7-му перемогу на професійному рингу. Він переміг технічним нокаутом в 3-му раунді американця Джіка Ніклоу. У першому раунді Дерев'янченко повністю контролював ситуацію у ринзі, а вже у другому постало питання, скільки зможе вистояти Ніклоу. Це сталося після важких і точних правих аперкотів від українця. Ніклоу зміг протриматися зовсім недовго. Вже у третьому раунді Сергій Дерев'янченко спочатку пробив оборону суперника ударом правою, а потім розбив серію ударів з обох рук у канатів, змусивши рефері втрутитися і зупинити побиття американського боксера. Варто відзначити, що ця поразка стала найшвидше в кар'єрі Джесі Ніклоу. Проте колишнього абсолютного чемпіона світу в середній вазі американця Джермейна Тейлора він зміг протриматися до 8-го раунду. А, наприклад, проти олімпійського чемпіона 2012-го японця Ріота Мурати він взагалі вистояв до кінця бою, пройшовши всі 10 раундів. Неймовірний зорепад могли спостерігати мешканці планети сьогодні вночі. На цю ніч прийшовся пік метеоритного дощу Леоніди 2015. У ніч проти середи 18 листопада жителі всієї північної півкулі Землі змогли побачити пік метеоритного дощу Леоніди, схожий на фейерверк із біло-блакитних паралельних смуг. Побачити видовищне дійство можна було навіть крізь хмари. Метеоритний дощ схожий на потік згусток частинок, що залишилися від комети Темпля-Тутля, яка наразі перебуває досить далеко від Землі. Останній раз вона наближалася до Сонця у 1998 році. Наступна зустріч тільки у 2031. Метеорити не долетають до Землі і згорають у верхніх шарах атмосфери, рухаючись зі швидкістю 71 км на секунду. За розрахунками науковців, у 2034 році Леоніди складатимуть аж 2000 метеоритів на годину. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І відео з несподіваною реакцією котів на огірки стало вірусним в мережі. Це монтаж з аматорських роликів, які викладали власники вихованців на YouTube. Відеопідбірка з котами, які незвично реагують на огірки, стала хітом Фейсбуку. За 3 дні її подивилися понад 60 мільйонів разів і поділилися понад 1 мільйон 700 тисяч користувачів соцмережі. Відео являє собою монтаж з аматорських роликів, які викладали власники домашніх котів на YouTube. На них знято реакцію тварин, які виявили поруч із собою огірки. При цьому реагують коти абсолютно однаково, високо підстрибують вгору і тікають мерщій від овоча, якого господарі непомітно підклали під час трапези тварини. Це явище набрало такої популярності, що їм вже зацікавились науковці. Вони провели низку експериментів і виявили, що насправді коти не бояться огірків. Справа в тому, що котики надто підозрілі до різних предметів. Тому, коли під час годування позаду кота з'являється невідомий предмет, це і викликає таку реакцію. І це вся інформація, яку ми встигли підготувати для вас на сьогодні. Наостанок хочу побажати приємного вечора, гарного настрою, лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі вже завтра о 8 ранку. Побачимо, щасти!